Рахунок розслідування. Значить, ми з Юрієм Войтовичем відвідуємо всі суди, які проходять в Києві. Святошинський суд. Поміняли вже три суди по справі. Значить, ми проходимо по справі 39 потерпілих, значить, вбитих на Інститутській групою дарківців, так званих автоматників, які стріляли з автомата Калашникова. Значить, ці наші діти і рідні, 39 чоловік, були вбиті кулями калібру 7,62 з автомата Калашникова. Значить, це всі справи об'єднали в одну. Значить, ми 39 сімей проходимо по цій справі. Значить, суди проходять важко. У нас фактично рідні Зарківці, Цибої, Кислюдяти, Андроскін і Зінченко поводять себе цинічно, зухвало, сміються, рідні підсмішуються, кидають репліки, ніхто не кається. Я вже казав їхнім батькам, кого ви породили, хоч би покаялися. Сидять, сміються, почувають себе безкарно. Значить, на тому їм хтось щось пообіцяв, що суд буде завершений в їхню користь, я так думаю. І вони ніяк ні сумління, ні совісті, нічого на їхніх обличчях, ніякого розкаяння не видно. Це перше, що кидається в очі, хто відвідує ті суди. На що суддів? Вже є суд присяжних. Ну, судді себе поводять більш-менш об'єктивно, на мій погляд. Ну, не ясно, що вони в голові, але видно, що стараються цю справу розплутати. По крайній мірі, зовнішньо видно. А суд присяжних, там три судді присяжних є і два запасних, 5 чоловік. Там серед них теж є один, який підсмішується з нас, скажу прямо. Це, напевно, колишній працівник МВС, теж судячи з його лиця, він поводить себе не на нашу користь, і якщо буде судити, то він винесе рішення на користь батьку. Ну, це моя така думка. Значить, що додати? Після закінчення, після такого тривалого часу, вже майже 2 роки, слідство не зрушило фактично з мертвої точки ні на міліметр. Нічого нового фактично нема, хоч на зараз сплило відео, де ви, напевно, всі бачили, що по телебаченню і в соцмережах, де працівники БЕРПу, так званої «Чорної роти», і стріляють по мітингуючих біля Жовтневого палацу, перемішуються з автоматами і ведуть прицільні постріли з автомата Калашникова. І серед цих стріляючих є якраз особа без маски, яку ідентифікували як Абростин. Видно його морду, це не лице, це його мордяка. Видно його морду, я думаю, що це відео несе якісь, дійсно, це відео вагони, яке буде центральним в звинуваченнях, що я не думаю, що він вже не відмажеться після цього відео. Ну, недавно, буквально тиждень-два, виплило. Ось так. Особу другого Зінченка там ніде поки що не встановлено. І як себе поводять адвокати цих беркутівців теж? Вони все кажуть, це все, всі кадри, всі відео, це значить знятий фільм, художній фільм, що ви нічого не добавили.